За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил загинув український військовий. Ще 8 отримали поранення і бойові травмування. На Луганській ділянці лінії розмежування зафіксовано 20 ворожих провокацій. Ворог 14 разів застосував важке озброєння. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська 22 рази порушили режим тиші. У 8 епізодах було використано міномети. Щодо обстановки на лінії бойового зіткнення сьогодні, 11 липня. Від початку поточної доби російсько-окупаційні війська здійснили вже 11 прицільних обстрілів позицій наших героїв. В тому числі ворог вів вогонь з артилерії та мінометів. В районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ» об'єднаних сил окупанти здійснили артилерійський та мінометний обстріл наших позицій в районі Новолуганська. З 4 ранку протягом 2 годин ворог здійснив 4 постріли з артилерії калібру 122 мм та випустив 8 мін 120-го калібру та вів щільний обстріл з АГС. З близько 5 години ранку окупанти порушили режим тиші в районі населеного пункту Зайцеве. Спочатку ворог протягом години цілив по наших оборонцях з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а після 6:30 наші воїни зафіксували розриви 20 ворожих мін калібру 82 мм. Голосуємо, колеги! Кожен голос! Верховна Рада ухвалила Виборчий кодекс, який змінить систему обрання народних депутатів. Відтепер українці голосуватимуть не лише за назву партії, а й за конкретного кандидата в ній. Проте 21 липня дострокові вибори парламенту пройдуть за старою системою. Новий Виборчий кодекс набуде чинності 1 грудня 2023 року. Згідно з ним депутатів обиратимуть за відкритими партійними списками в регіональних округах. Тепер замість понад 200 одномандатних округів буде 27 регіональних. У кожному окрузі партія формуватиме свій список кандидатів. І партія, і кандидати отримають свої порядкові номери. Щоб виборці їх не забули, усі списки повісять у кожній кабінці. В бюлетені буде лише дві графи – номер партії, за яку віддаєте свій голос, та номер кандидата в народні депутати з партійного списку. У них треба буде записати порядковий номер партії та кандидата з неї. Якщо кандидат у народні депутати набере відповідну кількість голосів виборців, він зможе переміститися вгору по списку або навпаки опуститися вниз. Тобто мандати дістануться не тим, хто перший, другий, третій у регіональному списку партії, а тим кандидатам, хто набрав найбільшу кількість голосів. Депутатські мандати розподілятимуть пропорційно за результатами виборів. Що більшою буде підтримка партії, то більше мандатів вона отримає. Місця в сесійній залі займуть ті кандидати, які отримали найбільшу підтримку у своєму регіоні. Прохідний бар'єр залишиться на рівні 5%. Аналогічну виборчу систему застосовуватимуть і на виборах депутатів Верховної Ради Криму та місцевих виборах, якщо кількість виборців перевищує 90 тисяч. До таких міст належать всі обласні центри, а також кілька інших міст обласного значення. Водночас на виборах міських голів таких міст пропонується застосувати виборчу систему абсолютної більшості, як під час виборів президента. Переможець має набрати 50% плюс один голос. У разі, якщо в першому турі ніхто не набере половини голосів, проводитимуть другий тур, у який виходитимуть два кандидати з найбільшою кількістю голосів. Також планують удосконалити законодавче регулювання передвиборчої агітації. Закон уточнює зміст поняття передвиборчої агітації та форми її проведення. Крім того, упорядковуються вимоги до діяльності ЗМІ як у частині інформування суспільства про перебіг виборчого процесу, так і щодо їхньої участі в передвиборній агітації. Законом передбачена процедура зміни місця голосування онлайн через кабінет виборця на сайті Держреєстру. Це має допомогти усунути черги в органах Держреєстру виборців. Європейська комісія погіршила свої прогнози щодо темпів зростання економіки єврозони і інфляції всередині валютного блоку на 2020 рік. Як очікується, зростання сповільниться з 1,5 до 1,4%. Єврокомісар з економіки П'єр Московісі зазначив, що частково на погіршення показників позначився торговий конфлікт між США і Китаєм, але є й інші причини. Мы считаем, что умеренные темпы роста сохранятся во второй половине года. Почему? Потому что снижение объемов мирового промышленного производства еще не достигло самой низкой точки. Вашингтон також продовжує тиск на ЄС, щоб скоротити свій торговий дефіцит із блоком. Дональд Трамп каже, що на низку товарів із ЄС можуть ввести мита. Втім, однією з головних причин спаду в єврозоні називають уповільнення економік Німеччини й Італії. Темпи зростання італійської економіки серед найповільніших у ЄС.
В Италии рост был неудовлетворительным в течение нескольких кварталов. Страна вышла из технического спада в первом квартале этого года, но, как предполагается, вошла в стагнацию во втором. У Німеччині в цьому році показники встановилися на позначці у 0,5%. Для порівняння, у 2018-му німецька економіка зростала зі швидкістю 1,4%. Німецька економіка, як всім відомо, особливо уязвима перед спадами во внешній торговлі і обрабатывающей промышленности. В первом квартале она восстановилась благодаря нормализации продаж автомобилей. Однако вряд ли такая тенденция сохранится в следующих кварталах. Як очікується, темпи зростання німецької економіки наступного року становитимуть 1,4%. Це на 0,1% нижче, ніж Єврокомісія прогнозувала раніше. На цьому дубі в польському місті Бартошице оселився незвичайний мешканець. Уже 6 років на ньому живе кіт. І ніхто не бачив, щоб він спускався на землю. Місцеві кажуть, що пухнастий хижак заліз на дуб ще маленьким кошеням. Наверное, собака или что-то еще напугало его, и он забрался на это дерево. С тех пор он не спускался. Пожарные несколько раз пытались его снять. Видимо, в этом дереве есть большое дупло, и он в нем живет. У людей добрые сердца, и они его подкармливают. Вот и вся история. Кіт став місцевою знаменитістю, до якої, щоправда, важко наблизитися. Котик цілий час перебуває на дереві. Этот кот все время на дереве, даже ночью. Он живет в дупле. Клички в бідолахи немає. Люди звуть його кіт із Бартошиця. Тварина живе без людської ласки майже в повній ізоляції. І ніхто вже не сподівається, що вона спуститься вниз. Кіт, хоча й не вчений, але вже точно навчений життям. Лежачи на гільці, він безтурботно оглядає околиці і, напевне, розуміє, що тепер жодному собаці не по зубах.